Більше за все я вірила капелану, що тримав в руках зброю. Він говорив, що Бог порятує, перераховуючи на волі. Ці рядки Валерія написала під час служби у полку «Азов» та Донецькому прикордонному загоні. До війни вона була викладачкою та писала про природу та Україну. Коли я вже перестала бути військовослужбовцем діючим, я видала цю збірку. Всі кошти від цієї збірки йдуть на благодійність. І всі ці вірші, вони присвячені конкретним людям. Це історії конкретних людей, наших військових, жінок і чоловіків. Учасники заходу кажуть, такі зустрічі сприяють консолідації суспільства заради загальної мети. Треба частіше зустрічатися, треба спілкуватися на різні цікаві нас теми, допомагати один одному. Наприклад, нещодавно ми вчора повернулися з 37-го батальйону, який зараз знаходиться на сході, привезли їм смаколики, різні подарунки, для того, щоб хлопці теж знали, що вони наші захисники, вони захищають там нас на передку, і ми тут для них будуємо Україну в тилу. На знак пошани волонтерам та військовим у Запоріжжі з'явилася нова громадська нагорода – «Срібний тризуб». Кошти на неї збирали спільними зусиллями, і сьогодні її отримують перші номінанти. Ми хочемо, щоб наші військові вкотре відчули нашу увагу, нашу пошану. По-друге, ми хочемо підтримати тих наших волонтерів, наших військових, наших дівчат, хлопців, які допомагають, і сказати їм велике дякую. І сьогодні в нас започатковується нова традиція. Є такий знак пошани «Народний герой», це всеукраїнський. А сьогодні в Запорізькій області буде свій знак пошани, це тризуб срібний. Кожного року в сімох номінаціях ми будемо нагороджувати найдостойніших. Також з нагоди Дня волонтера та Дня ЗСУ грамоти від міської та обласної влади отримують всі ті, хто допомагає боронити Україну. Та як на справжньому балу, не обійшлося без танців, адже навіть герої мають відпочивати. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал Z.